Добрий день. Мені дуже приємно долучитися до такого важливого для майбутнього української освіти проєкту. Кілька слів про мене. Я логопединя, викладачка Гарвардської вищої школи освіти і Гарвардської медичної школи. Також я авторка книги «Мистецтво говорити з дітьми». Це посібник і мемуари, покликані допомогти глибше замислитись про якість вашого спілкування з дітьми, а також про те, як спілкування закладає підвалини дитячого розвитку. Саме в контексті моїх думок і міркувань про майбутнє української освіти я б хотіла запропонувати ідею, яку я назвала «комунікативно орієнтовані школи». У таких школах увага зосереджена на мові і щоденному спілкуванні як основі всього, що відбувається в шкільному житті. Це означає говорити про засади, на яких ми хочемо бути почутим, як ми хочемо виглядати одне для одного, як проявляти емпатію, як розвивати впевненість за допомогою різних видів спілкування одне з одним і навіть самим собою. Я багато думаю про те, як допомогти дітям говорити із собою, точніше, як заохотити їх зробити це спілкування більш позитивним, щоб вони реалістично усвідомлювали свої цілі і те, що вони можуть покращити. Я також багато розмірковую про активне слухання. Як ми вчимо активне слухання в школі? Це означає, наприклад, показати учнівству, як ставити запитання, які стануть у пригоді однокласникам і однокласницям, якої реакції вони потребують. Показати, що робити, якщо проявити грубість до когось, або сказати щось, не подумавши. Усі ці речі, мабуть, звучать просто. Але насправді вони лежать в основі всього. Коли ми замислюємось над тим, як говорити з дітьми, і як щоденне спілкування удосконалює їхні навички і вміння, як от впевненість та емпатія, ми розуміємо, що для цього багато чого потрібно. Адже їх не так просто здобути. Переважно потрібен професійний розвиток учительства і їхня підтримка. Довгий час очікували, що вчителі і вчительки навчаться самостійно надавати таку підтримку, що вони покажуть дітям здатність спілкуватися різними способами, без значної допомоги або навіть без урахування своїх соціальних та емоційних потреб. Але ми знаємо все більше, переконуємося у тому, що неможливо нічого зробити, якщо відчуваєш неймовірний тиск, або якщо ти виснажений або травмований. Тож у класі потрібна допомога як учнівству, так і вчительству. Ми маємо побудувати ефективну комунікацію, у межах якої вчителі і учительки зможуть обговорювати одне з одним свої заняття конструктивно і в атмосфері підтримки. Потрібно, щоб усі школи приступали на думку, що вчительство потребує допомоги спілкування з дітьми. Усі мають бути готові говорити про те, що пішло не так, що їм не подобається і що потрібно зробити далі. І бути готовими робити все необхідне без страху, засудження або репресій з боку адміністрації. Тож дуже важливо зробити вчительство, адміністрації, персонал однодумцями. Потрібно виховувати стійкість у дітей і підлітків, навчитися розуміти, що травми проявляються по-різному у різних людей. Хтось із дітей і підлітків замовкає, а інші можуть ставати надто балакучими. У будь-якому разі необхідно проявляти співчуття і повагу. Це основа комунікативно орієнтованої школи. Дякую за увагу. Я з радістю поспілкуюся на цю тему під час подальших зустрічей. Вітаю, я доктор Вільям Нікол. І для мене честь бути запрошеним на національну програму EdCamp для презентації дослідження перспектив подальшого розвитку освіти в Україні. Зараз я працюю на посаді співдиректора навчально-консультаційного центру розвитку стійкості разом із моєю дружиною Монікою. Наш центр розташований у США у північному Конвеї, штат Нью-Гемпшир. Наша робота полягає у наданні консультацій і послуг щодо професійного розвитку по всьому світі. Я присвятив останні 50 років своєї кар'єри роботі над поєднанням освітньої галузі зі сферою психічного здоров'я. Я був учителем на всіх рівнях, від початкової до вищої школи, де викладав як професор університету. Також я надавав консультації школам по всьому світу. Водночас я працював як фахівець із психічного здоров'я, який спеціалізується на дитячих, підліткових і сімейних проблемах.
Останні понад 30 років я працював професором в університеті і завідував випусковою кафедрою, що спеціалізується на дослідженнях у галузі психічного здоров'я й освіти, а також на підготовці фахівців у відповідній сфері. Мої наукові інтереси зосереджені на вивченні шкіл, у яких динаміка взаємодії дітей і сім'ї покликана привести до здорового психосоціального розвитку дітей і підлітків. Я досліджував особливості таких сімей, шкіл і класів, які виявлялися найбільш ефективними в розвитку успішної молоді, успішною як у навчанні, так і в соціумі. І, звісно, я вивчав непродуктивні стратегії, які мали місце в кожному з аналізованих випадків і часто призводили до необхідності розв'язувати поведінкові або навчальні проблеми. На початку свого роману «Анна Кареніна» Лев Толстой написав: «Усі щасливі сім'ї схожі одна на одну. Кожна нещаслива сім'я нещаслива по-своєму». І це саме те, що я спостерігав у здорових сім'ях, щасливих сім'ях, в успішних школах і серед успішних класних учителів. Звісно, усі ці випадки мають багато спільних особливостей, що послідовно ведуть до покращення. І я поділюся з вами своїми знаннями у межах майбутньої програми EdCamp. Сподіваюсь, нам стане мужності відмовитись від багатьох стереотипів, усталених практик і стратегій, що панують у школі. Натомість, нашим завданням стане впровадити дослідження, присвячені психічному здоров'ю, соціальному добробуту і стійкості. Оскільки такі дослідження довели свою ефективність у школах і в діяльності класних учителів і вчительок і пропонують способи застосування цих методик на практиці, у школах і в класах. Цей процес потребує прийняття ідеї змін і пошуку нових, ширших парадигм функціонування школи. Натомість варто відмовитися від поширеної практики шукати винятково інноваційні ідеї. Адже інноваційні ідеї показують, як робити по-новому все давно відоме. У своєму дослідженні я намагаюсь визначити найважливіші критерії ефективності школи. Перший з них – краща взаємодія сім'ї і школи. Дослідження переконливо доводить, що на сімейну динаміку припадає більша дисперсія академічних досягнень, ніж на всі навчальні змінні в наших школах разом узяті. Отже, дуже важливо розвивати кращу взаємодію між класами, школою і батьками. По-друге, необхідно вивчити клімат у класі, культурні проблеми, які можуть виникнути. Це мають робити кожен учитель або вчителька, відповідно до способу взаємодії з його або її учнями і ученицями. Дослідження переконливо доводять, що це друга найважливіша змінна, що впливає на успішність учнівства. По-третє, необхідно зрозуміти, як розвинути позитивну шкільну культуру, що базується на підтримці. Десятиліття досліджень показали, що саме шкільна культура, не навчальні програми або організаційна структура, є в школі найголовнішим фактором, що відрізняє ефективну школу від неефективної. Як зазначає один дослідник, культура їсть стратегію на сніданок. Ми маємо виходити за межі навчальних стратегій і бачити ширший контекст. І наостанок звернімось до проблем соціально-емоційного навчання. Так, поєднання академічного навчання із соціально-емоційним розвитком дає змогу розвивати в школі одночасно знання і характер учнів і учениць, шукати способи реалізувати це в класі. Отже, я поділюся із вами комплексною парадигмою розвитку стійкості в умовах школи. Школи, яка прагне розвинути академічну компетентність учнівства і його соціально-емоційну адаптованість. Підготувати молодь до виходу у світ і до здатності жити щасливим, продуктивним і повноцінним життям. Водночас бути готовими стикатися з неминучими життєвими невдачами, провалами, стресами, негараздами. І все ж здатних зібратися і продовжувати будувати щасливе, повноцінне, продуктивне й успішне життя. Із нетерпінням чекаю на нашу подальшу співпрацю влітку. Дякую за увагу. Доброго дня, родино! Всі свої зустрічі з 24 лютого я починаю саме так.
Бо саме зараз відчуття спільноти та єдності – це те, що додає стійкості та зцілює. Мене звуть Світлана Ройс, я дитяча сімейна психологиня. І вже більше 20 років моєї практики присвячено дітям і внескам відчуття впевненості батьків. Та й всіх дорослих, з якими поруч діти. А років 10 з того часу, як я приходжу до освітян. Семінарами, практиками, методичними матеріалами, книгами та ідеями, що мають додати стійкості і ресурсу та полегшити контакт з дітьми. Всі мої проекти для освітян, які створюються з різними командами, мають внутрішній девіз – піклування про тих, хто піклується. А саме зараз я додаю фразу «стійкість для стійких». Коли я думаю про стійкісно орієнтовані підходи в освіті, я відзначаю кілька тем. Перша – безпека. Ми починаємо процес відновлення, засвоєння нового тільки коли є відчуття безпеки. А це означає, що окрім безпечних, відбудованих, фізичних стін та укриттів, нам потрібно навчити дати інструменти для особистої стабілізації та розпізнавання і супровід різних станів дітей для освітян. Дорослі мають стати безпечними та стійкими. Коли дитина переживає небезпечні події поруч з безпечним дорослим, вона може уникнути наслідків психологічної травми. Нам потрібно підтримуюче середовище для дітей та дорослих. Безпека – це і близькість, прив'язаність, зв'язок з іншими, з тими, хто може розділити цінності. А це і безбар'єрне середовище та справжня протидія булінгу, розроблені програми інтегрування та синхронізації всіх дітей, тих, хто жили під час війни в Україні, тих, хто був внутрішньо переміщений, тих, хто повернеться в Україну. І нам потрібно вже зараз напрацьовувати інструменти в подоланні втрат не тільки освітніх, а й втрат, що стосуються контакту та розуміння один одного. Близькість, відчуття зв'язку – те, що нам допомагає відновленні. Безпека – це і травмочутлива експертиза всіх підручників, і знання, як обходитись із складними темами, які можуть викликати непередбачувані емоційні реакції. Наступна тема – соціально-емоційні компетенції. Ми маємо навчати дітей з дитячого садочку розрізняти емоції та стани і можливості самостійно впливати на свій стан. Емпатично та з повагою реагувати на прояви свої та інших, розрізняти свої потреби. Кожна дитина має знати, які стратегії допомагають впоратися зі стресом, як відрізнити думки, емоції і впливати на свою поведінку. Саме зараз – це сприяння стійкості та відновленню дитини. І дорослі мають самі бути компетентними в цих темах. Наступна тема – вміння працювати з інформацією. І тут теж різні виміри. Це і відділяти факти від своїх думок, що відноситься до компетенції минулого блоку, і розвиток здорової критичності, і вміння розрізняти маніпуляції та перевіряти інформацію на достовірність, і знання з кібербезпеки. Наступне – цінності. Система цінностей сильна, стала, що не може бути зруйнована травмою. Цінності – це те, що не має бути лише патетичними словами. А саме на них мають будуватися всі проекти. На них має бути побудована система освіти. І саме цінності втілені в наших діях. Тримають стрій ті, хто відчуває цінності на рівні свого хребта. Якщо у людини і спільноти є вибудована система цінностей, вона залишається неушкодженою досвідом травми. Ми знаємо, що стійкість не народжується в ідеальних умовах, але гартуються при підтримці. Привіт! Мене звуть Тоні Немя, і зараз я виконавча директорка Центру розвитку дитини і сім'ї, що спеціалізується на шкільних сімейних консультаціях тут, у Сан-Франциско. У межах професійної діяльності я була учителькою з класного читання, фахівчиною зі способів читання,
шкільною сімейною консультанткою, психотерапевткою із приватною практикою. Усе моє професійне життя привело мене до захоплення сферою шкільного сімейного консультування. Якщо так послухати, видається, що у моєму житті сталося багато змін за короткий період. Можна подумати, я надто непосидюча. Це не так. За своєю природою я потребую проявляти гнучкість і здатність змінювати вид діяльності для того, щоб ефективніше допомагати учнівству та їхнім сім'ям. І це приносить мені справжнє задоволення від роботи. Я здатна втриматись на посаді. Розкажу вам історію. Коли мені було 4 роки, моя мама, чия мати була єврейкою з України, їхала з 3 пересадками лише для того, щоб у Сан-Франциско купити випічку в українській пекарні. Вона купувала 2 буханки нарізаного хліба, одну житню з насінням кмину, а іншу гарбузову. Щоразу, як ми приїжджали, жінка за прилавком давала мені безкоштовне печиво. Щоразу я обирала шоколадний макарун і їла його дорогою додому. Цієї пекарні більше нема. Я згадую її з ніжністю і болем одночасно. Поміркуємо про шкільну реформу, концентруючись на 2 поняттях – розвиткові стійкості і переживанні тривожності. Розвинення стійкості дасть вам змогу подолати стрес і запобігти тривалому перебуванню в стані страху. Переживання тривожності – це здатність людини керувати стресом і не загострювати ситуації. Дозвольте собі пережити свої почуття, не замикаючись у них. Техніки переживання стресу і поліпшення самопочуття мають запроваджуватися одночасно. І в цьому збалансованому поєднанні ви знайдете рівновагу. Сприймання негараздів крізь призму того, що можна зробити, необхідно для того, щоб підготувати себе до майбутнього. Уявіть собі шум. Дехто насолоджується природною атмосферою, натомість інші люди потребують спокою і тиші. І ніхто не прагне лише чогось одного повсякчас. У класі вчитель або вчителька може пропонувати види діяльності, залучення до деяких розвиває стійкість і одночасно вчить переживати стрес. Дозвольте мозкові перепочити і тимчасово створіть куточок спокою, зайнявшись цікавим рукоділлям. Дехто з учнівства захоче розім'ятись через деякий час. Інші ж потребуватимуть лише спокою і зосередженості. Як учитель або вчителька, ви маєте забезпечити те і інше, попри те, що це може створювати видимість безладу. Необхідно з'ясувати, що наразі потрібно кожному і кожній для того, щоб досягти успіху в подальшому навчанні. Досвід учителя або вчительки – запорука отримання задоволення від роботи, під час якої виникають непорозуміння, стрес і розвивається терплячість. І можна насправді навчитися стійкості. Головне – працювати злагоджено. Думайте про поєднання непоєднуваного. Ми можемо витримувати більше, ніж стається, якщо це потрібно для виживання. Ви, українці, переживайте цей досвід прямо зараз. Ви чуєте, як падають бомби, бачите в небі ракети і відчуваєте запах пожеж. Дізнаєтесь, що саме в цю мить хтось постраждав. І все ж ви йдете в супермаркет, готуєте їжу, прибираєте зі столу, будуєте плани для себе і своїх дітей. Ви неймовірні й відважні люди. Дякую за увагу.
Мене звуть Елейн Міллер-Керес, і я співзасновниця Інституту травмостійкості. Від початку російського вторгнення я беру участь у проєкті гуманітарної стійкості для України від Інституту стійкості Торонто. Ми проводимо щоденні щотижневі онлайн-консультації в Zoom і Фейсбуці з нашими друзями і колегами з EdCamp. Навчаємо здобувати навички зцілення за моделлю стійкості спільнот, яка допомагає відновити рівновагу розуму, душі і тіла. Навіть за найскладніших життєвих обставин я не могла відмовити українцям у співпраці в такі часи. Пригадую античну історію про Пандору, яка відкрила скриньку і звільнила всі хвороби і страждання світу. Але інколи ми не усвідомлюємо, що на дні скриньки захована наука. А наука – це надія, яка самотньо лежить на дні скриньки, щоб людство почувалося комфортно. Я бачу стільки надії і стійкості в українцях, що прагну хоч трохи пояснити, що це означає. Тож, як нагадує історія про Пандору, навіть коли ми стикаємося із найскладнішими життєвими проблемами, потрібно шукати надію. І це кардинально змінить наш шлях. Ми знаходимо зцілення і творимо нові сенси і цілі, проходячи крізь страждання. І я насправді ніколи не бачила такого в житті, поки не почала працювати з українцями. Тож, що означає бути стійким? Визначень індивідуальної і загальної стійкості із часів створення світу існує, мабуть, безліч. Тож я зрозуміла, що це поєднання різних понять переплітається між собою. Саме так я пояснюю, що таке стійкість і що саме я спостерігаю в Україні. Головне – це могутнє поняття, яке лежить в основі усіх потужних перспектив. Воно не статичне. Прикладом визначення і розуміння стійкості є люди, які виходять за межі можливостей. У професійному плані, у своїх почуттях, співпереживанні, навіть жертовності. А також важливо, щоб люди усвідомлювали, бути стійким не означає знецінювати, применшувати чи терпіти вразливість, утому і подекуди відчуття, ніби сподіватися марно. Я стала свідком стійкості українців. Вони сповнені чогось такого, що я бачу під час наших розмов. Вони є втіленням співчуття і емпатії. А також показують приклад громадянської активності й сили. Це все закладене у вашій культурі і традиціях і закріплене практикою. Навіть у ці складні часи я спостерігаю вияв справжньої надії і оптимізму. І цей оптимізм надихає все людство сподіватися на можливість майбутнього зцілення і подолання трагедії війни з повагою до вас і ваших спогадів. І я ще хочу розказати одну історію. Таких історій багато, але одна вразила мене найбільше. Це розповідь про українців на залізничних станціях. Люди тікали з місць, де були страшні бомбардування. Поїзд по дорозі зупинявся на невеличких станціях. І на кожній зупинці українці приносили все, що в них було – їжу, питво, і ділилися зі своїми співгромадянами, щоб допомогти їм у ці страшні часи. І можна сказати, що тут такого? Але це та сама шляхетність, про яку я говорю, і яка проявляється під час війни у маленьких і великих учинках. Тож інколи мені спадає на думку, Елейн, здається, зараз стійкість настільки примарна, що її неможливо віднайти. Але я хочу, щоб ви знали. Я бачу неосяжну ріку процвітання, яка чекає на вас. Так і буде. І одне з найважливіших запитань, яке ви маєте поставити собі і іншим, хто міг постраждати. Чи пам'ятаєте ви прекрасний схід сонця? А чи згадуєте теплі обійми друзів і рідних? Яке місце найбільше приносило вам мир і спокій? Чи пригадуєте ви часи, коли були щасливі і задоволені своїм життям? Відповіді на ці питання принесуть вам зцілення. Це стосується не лише України, а й усього світу. Ми, люди, набуваємо болючий досвід, так, але ми також пам'ятаємо, у чому сенс нашого життя, попри всі тяжкі обставини. Тож наприкінці мого невеличкого звернення до вас хочу сказати, пам'ятайте,
у чому полягає істина. Thank you.